Мури фортечного бастіону наповнилися різноманітними виробами із заліза. Уже вкотре до Івано-Франківська з'їхались ковалі з усіх куточків України на фестиваль ковальського мистецтва. 3 дні франківчани могли насолоджуватись красою виробів учасників з Донецька, Львова, а також гостей з-за кордону. До великої ковальської сім'ї приєднались також гості з Туреччини, які вперше завітали на фестиваль. До 351-ї річниці з дня народження Івано-Франківська вже вкотре розпочався фестиваль ковальського мистецтва. Ковалі з багатьох куточків країни, від Криму до Прикарпаття, а також багато гостей з-за кордону завітали на фестиваль. Цього року традиція подарунку від ковалів трішки буде змінена. Замість однієї скульптури впродовж 2 років мешканці отримують порядка 10, які нестимуть гармонію, щастя, позитив, зазначив організатор фестивалю Віктор Вінтоняк. Цього року ми започатковуємо декілька скульптур, їх буде порядка 10, на тему «Позитив», які ми маємо домовленість з управлінням архітектури міста про те, що вони будуть вписані в реконструйовану вулицю Шевченка. Відповідно, вона буде реконструйована. Загалом ці всі скульптури будуть об'єднані загальною темою «Позитив». Гармонія, щастя, удача, гаразди, успіх. Сподіваємося, це сподобається всім. Від чудернацьких скорпіонів та красивих квітів до виробів для столового вжитку. Все це вилилось в один доробок коваля із Запоріжжя Олександра. За плечима дуже багато фестивалів. Кожен виріб є індивідуальний, тому і часу потребує свого. А натхнення майстер черпає у природи. Час витрачається дуже по-різному. Буває, скажімо так, від години до тижня. Да? А надихає – це природа. Кримський доробок цьогоріч був привезений різноманітний. Багато робіт зроблені дитячими руками, учнями дитячої школи. Кримчани фестивалем задоволені, мріють, що і в таких масштабах відбуватиметься свято ковалів і в Криму. Ділиться учасник з Криму Давішній Андрій. Дуже гарний фестиваль. Ми теж хочемо, щоб і у нас такий був, але у нас поки він не в такому розмірі, як кажуть. На свято ковалів також завітав мер міста Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Привітав гостей, учасників, а також від імені громади міста подякував ковалям за їх мистецькі доробки. Я хочу від імені громади міста Івано-Франківська щиро подякувати ковалям за ваше мистецтво, за то поєднання у виробах енергії вогню і металу, а також енергія ваших сердець. І поєднання оцього всього ви залишаєте у вигляді подарунків кожного року нашому місту. Юрій на фестивалі вже не вперше. Розповідає, що дуже задоволений таким дійством у своєму місті. На фестивалі я вже 3-й рік, і мені подобається відвідати фестиваль. Але більше подобається під вечір, коли вже щось кують, люди дивляться, там вболівають. Це найбільше подобається. Багато емоцій, різнобарвних звуків та видовища подарував фестиваль ковальського мистецтва івано-франківцям та гостям міста. Свято завершилось, та згадки про ковалів залишаться не тільки яскравими спогадами, а й обіцяними скульптурами, які прикрасять наше місто впродовж 2 років.